За відставку Дмитра Разумкова віддали свій голос 284 народних депутатів. За 284 рішення прийнято. Хочу від нас всіх подякувати Дмитру Олександровичу за роботу. Головуючим під час розгляду питання про відставку був голова Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Бо Разумкова раніше відсторонили від цієї діяльності. Виступаючи з трибуни Ради, Разумков підкреслив, принципи, з якими він прийшов на свою посаду, залишилися незмінними. Але, за його словами, «Слуга народу» їх змінила. Принцип верховенства права та закону став змінений на політичну доцільність. Принцип права на власну позицію та свободу слова змінив принцип «хто не з нами, той проти нас». Принцип «закон один для всіх» став принципом «друзям все, ворогам закон». Після відсторонення з посади голови Верховної Ради Дмитро Разумков прокоментував голосування «Батьківщини» разом із «Слугою народу» та депутатськими групами за його відставку. Разумков уже повідомив, що в Раді можна побачити нову коаліцію – «Слуга народу», «Батьківщина». В «Батьківщині» відповіли, чому голосували за відставку Разумкова. Передивіться ще раз. Це не абсурд. Це крах цієї монобільшості. Уже не початок краху. Початок краху був тоді, коли ця монобільшість в порушення своїх принципів почала протягувати закони, які абсолютно не відповідали навіть їх програмовим цілям. 4 жовтня у Верховній Раді запустили процедуру відкликання спікера парламенту Разумкова з посади. 5 жовтня його відсторонили від ведення засідань. Причина – порушення регламенту. Він може сидіти на своєму місці, але просто приймати участь в засіданні як позафракційний народний депутат. Дмитро Разумков казав, що планує створити власну команду після відставки. Також попередив, звернеться до суду, якщо монобільшість спробує забрати у нього депутатський мандат. Голосуватимуть за нового спікера 8 жовтня. Серед кандидатів – віце-спікер Руслан Стефанчук, народні депутати від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко, Яна Зінкевич. Оксана Мосенко, інформаційна агенція «Погляд».